він. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні залупки часу, залишені рукою матері на подвірку. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашином креденця, жовтого супу з терпкою петрушкою. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не пів життя, мріялося про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерихи, тіні, залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шипками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі, часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. А деколи дім здатний поміститися до розміру валізи. Всі ми тепер, мов тіравники, знаємо ціну великих переселень. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти собі свій дім. От як і ми тепер. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається свого схвильованого вигуку. А ти про все-все мені розкажеш. Ми кожного року долучаємося нашою спілкою до написання радіодиктанту. Але цього року дуже такий зворушливий момент, адже в Україні війна. І таким чином ми хочемо підтримати наших українців, об'єднатися, ми разом. Текст був дуже емоційний, запав в душу, і майже кожен з нас, тримуючи сльози на очах, писали його. Душею ми були із кожним з українців, хто писав диктант у будинках, які зруйновані, дехто писали навіть у бомбосховищах. Подумки, ми були всі єдині. Цей момент. Слава Україні! Героям слава!